вибуху у житловому будинку в Києві. Поліція шукає зловмисників, які кинули гранату в під'їзд багатоповерхівки. Сталося це в близькому до центру спальному районі столиці. Там є потерпілі. Оксана Муляр лише нещодавно повернулася з місця атаки. Вибух стався ось у цьому під'їзді. Зараз туди не можна пройти. Ось обмежувальна стрічка. На сходовій клітині 6-го поверху. З надвору видно, що там повилітали шибки. Місцеві жителі, непричетні до конфлікту, не постраждали, однак усі дуже перелякалися. Всі в шокі, звісно. Спочатку не зрозуміли, думали, газ взорвався або що. А вже коли виглянули в вікна, що стекла полетіли, стали визивати поліцію. Вибіжав парень, він в крові весь. Після вибуху учасники інциденту порозбігалися, сліди їхньої крові по всьому подвір'ї. Інформації про загиблих немає. Поліція не знає і точне число поранених. Наразі до лікарні потрапили двоє. Їх вартують правоохоронці. Зарано говорити про роль тієї чи іншої особи в цьому конфлікті. Зараз ми встановлюємо, хто саме був ініціатором конфлікту, хто які дії вчиняв та хто застосував цей вибуховий пристрій. Причина конфлікту – право власності на одну з квартир. З приводу неї є судова тяганина із кредитною установою. Виникла бійка, хтось із чоловіків кинув вибуховий пристрій. Попередньо це була граната. Поліція порушила кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство» і вже розпочала досудове розслідування. Оксана Муляр, Андрій Романок, Спецкор 2+2.